Ця ніч не минула без повітряних тривог. Сирени лунали на півдні, сході, північному сході і в центрі України. В мережі повідомляють, що вибухи чули в Слов'янську, Краматорську, на Донеччині, також на Херсонщині і в самому місті Херсон, і на Запоріжжі так само. Щодо останнього, в пабліках деталізували. Зазначається, що, ймовірно, були запущені ракети С-300, але поки офіційна влада нічого не коментувала. Тож чекаємо деталі. І внаслідок російського терору по місту Покровськ на Донеччині загинуло 7 людей, 57 отримали поранення. Такі цифри навів начальник Покровської військової адміністрації Сергій Добряк. Нагадаю, вчора ввечері окупанти завдали удару по центру міста двома ракетами з комплексу «Іскандер». Прилетіло в цивільні об'єкти, зокрема житловий будинок. Між двома ударами був інтервал 40 хвилин. Вдруге ворог запустив ракету практично по тому ж місцю, коли там вже працювали рятувальники та інші екстрені служби. За даними голови Донецької ОВА Павла Кириленка, окупанти пошкодили 9 та 5 поверхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Центр города, Покровская, Донецкая область. На четвертом этаже люди, люди, людей спасать треба. Мужики! Людей, люди горят. Второй прилет, гостиница «Дружба». Понимание по жертвам пока мест нету. Унаслідок удару рашистами по Покровську загинув заступник голови ДСНС Донеччини Андрій Гомельченко. Це сталося під час повторного удару, якраз в той момент, коли вже тривала пошуково-рятувальна операція після першого удару. Про це повідомив голова МВС Ігор Клименко. Він наголосив, що Андрій Гомельченко віддав службі половину свого життя. Йому було всього 52 роки. І серед поранених унаслідок атаки по Покровську поліцейський Володимир, він один із героїв документального українського фільму «20 днів у Маріуполі». Про це у соцмережах повідомив режисер стрічки Мстислав Чернов. Відомо, що Володимир потрапив під повторний ракетний удар, коли допомагав людям. Після першого режисер Чернов додав, що поліцейський врятував йому життя в Маріуполі. Тож, після того, як вдалося вирватися з оточення, чоловік продовжив працювати поліцейським у своїй рідній Донецькій області. Режисер написав: «Тримайся, друже, нам ще повертатись в Маріуполь». І близько 8-ї вечора окупанти вдарили 4 керованими авіабомбами по селу Кругляківка Куп'янського району на Харківщині. Про це повідомляє голова ОВА Олексій Нігубов. Попередньо 2 цивільних людей загинуло, жінка близько 45 років та чоловік близько 60 років. Госпіталізували ще 2 жінок та 2 чоловіків. Одна постраждала, отримала допомогу на місці. Під повторний обстріл окупантів потрапили рятувальники. Постраждали 2 співробітників ДСНС. Їх ушпиталили. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки, виникли пожежі, наслідки ліквідовують. Щільно бив ворог напередодні по Дніпропетровщині. По Нікопольському району вдарив 7 разів артилерію. Найбільше дісталося самому Нікополю. Є загиблий та постраждали. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. У місті пошкоджені 8 приватних будинків, 3 господарські споруди, авто, газогін і 3 лінії електропередач. У Марганецькій громаді російські снаряди спричинили пожежу, її вогнеборці вже загасили. Важка артилерія агресора працювала і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Там без постраждалих, але понівечена оселя. Лисак зазначає, наші військові також збили над областю 2 ворожих дрони та приземлили 1 ракету. Унаслідок уламки впали у Дніпровському районі, постраждала 34-річна жінка. Сумщину росіяни протягом минулої доби обстрілювали 11 разів. Було чути майже 90 вибухів. Про це повідомляють в ОВА. Бив ворог по 7 населених пунктах у 4 територіальних громадах. У Середнобудській громаді унаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. На щастя, минулося без постраждалих.